Субота, 19:30. В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача «Тема дня». В ефірі для вас працює журналіст Іванна Остапчук. 14 березня ми відзначали День українського добровольця, установлений Верховною Радою 2017 року 17 січня. Саме в цей день, 2014 року, перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Отож, головна тема сьогодні – українські добровольці. Як їм нині живеться і чи поділилося їхнє життя на до та після? Про все це ми поговоримо із нашим сьогоднішнім гостем, добровольцем Русланом Кашаюком. Вітаю вас в нашій студії. Слава Ісусу Христу! Пане Руслане, розкажіть нам, будь ласка, як усе почалося? Як ви стали добровольцем? Ну, все почалося з Майдану, так як ви говорили, що перші добровольці пішли з Майдану. Ну, мій шлях був трошки не такий. Я йшов на війну з дому. Після Майдану певний час був вдома, займався створенням самооборони у нас в районі. Ну, а потім почалися більш активні бойові дії, перші втрати. Волноваха, далі, ну, і мене вже серце кликало туди. Було таке одне питання, як в родині це сказати. Так, дійсно, напрошується запитання про те, як родина відреагувала на таке, ну, непросте рішення. Ну, для мене воно було просте, таке непросте, як їм було пояснити. Бо в мене в родині так, ну, склалося, я в сім'ї залишився один мужчина. У мене мама, сестра, і в них двоє діток, двоє дівчат. Перед тим у нас було, ну, горе, сестри, чоловік помер, і я, мама перенесла вже два інсульти. Мене це стримало, я би, можливо, ще би і раніше пішов. Але, ну, до певного часу дійшло, що я вже, ну, вже не міг бути вдома, бо повістка до мене не приходила. Я якось очікував, штурмував військовий комісаріат. Тобто ви були серед тих таких відчайдухів, які, не дочекавшись повістки, самостійно пішли до військкомату для того, щоб все-таки виконати. Так, все одно вони мусили, ну, все по закону робити, мало би прийти, але воно не виконало. Ну, я вирішив не чекати, я просто зробив для мами, щоб мені прийшла повістка, бо я не знав, як. Вони зрозуміли, вони знали, мамине серце завжди тебе підтримує. Я поїхав, ну, мама вже знала, коли я був на сході, що я. Ну, я завжди їй щось розказував, якісь байки. Вигадували. Ну, тобто, ну, на кону? Я не один такий, у нас там було багато, кожного свої історії. Як вони пішли, але під яким кутом подали все це. Тобто, пане Руслане, у вас на терезах з однієї сторони була сім'я, яка втратила і годувальника, і з іншої сторони була громадянська позиція, яскраво виражена, і все-таки переважила ваша позиція патріотична – піти захищати свою державу. Ну, це є нормально і це є правильно, це обов'язок мужа це робити, як жінка зберігає сімейний очаг, ти так само мусиш бути на захисті. І в мене було певне розуміння, для чого я пішов, бо у нас потім були заклики, на що ви туди йдете, відстоювати чиїсь бізнеси, інтереси. Ні, я... Як ви на таке реагуєте? Тому що це дійсно дуже поширена думка. Я, ну, не збираюся ні з ким сперечатися, бо воно не вартує того, коли особливо людина все одно не чує твоїх слів, то для чого себе таке витрачати даремно. Якщо ти знаєш точно і ти не можеш по-інакшому зробити, ну, то треба просто діяти, а не говорити. Розкажіть, будь ласка, в яких гарячих точках довелось вам побувати під час служби в АТО? Я пішов в добровольчий батальйон «Айдар». У мене там було багато друзів, а ще я, прийшовши туди,
і більше мене стало, і так сталося, що ми вже перетиналися по житті. Ну, по-перше, в мене там був мій друг, з яким я пройшов Майдан. І так сталося, що ми, як Льоня Кордельчук, позвонив Лево. І ми і там були разом, бо ми були, Льоня снайпер перший номер, а я в нього був другим номером. І я попав у друга штурмова рота, рота «Захід», яка складалася з більшості Західної України, а ще більшість – це волиняни, Луз, Костяк цієї роти. Ну і командир роти «Зула» Ігор Лапін – це мій земляк. Він так само з Іванич. Ми в одній школі вчилися такі. Ігор старший за мене трохи. Пізніше він був в Ковалі, в Луцьку. Ну і луцьких хлопців багато. Дякувати Богу, живих є, ще більше загинуло. З яких я теж когось Рустама Хамраєва знав ще раніше в житті. А з кимось там познайомився. Ігор Сороковий. Коли почалися перші втрати під час АТО? Я приїхав в липні місяці в батальйон. Вже батальйон був в бойових діях, звільняв. І Щастя, Георгівка, Луганський аеропорт, дорогу пробивали до 80-ки, Лутугіно, то до мене були. І вже були втрати, були великі. Перші втрати то до мене, коли загинуло. Велика підрозділ попав в засідку, такі перші, що багато, точно не по нас тоді загинуло багато. Ну, з наших воїнів Сергій Шест загинув, Шостак. Що було для вас найважчим під час перебування в АТО? Для всіх це, коли твої побратими загинули, але це зараз я можу так сказати, що воно важче, бо там війна, там адреналін. Ти тут знаєш, що твій друг загинув, але через деякий період якісь посмішки, щось, якісь жарти, ну і це там це нормально, бо воно тебе береже, не дає зайти в той стан, який може бути пагубний для тебе. Важче тут знавати про втрати. Там не так важче. Важко було дурні накази чути. Важко було здавати наші території, які ми відвоювали такою ціною. Це було важко, це було прикро, боляче, бо за цю землю, яку ми відвоювали, хлопці віддали своє життя. Ну, а я знаю, що ви поплатилися своїм здоров'ям і отримали досить серйозні поранення під час перебування в АТО. Ну, це війна. І в мене є розуміння, де я був і куди я йшов. Це точно я... Коли йшов, я точно знав, може, ще до кінця не усвідомлював, але в мене було точно розуміння, що я можу не повернутися, можу калікою повернутися, можу і там залишитися. І я зараз відношуся до цього рівно. Які поранення ви отримали, як проходили реабілітацію? У мене було важкі контузії, які я отримав Хрещуватому 22-го. Серпня. А таке ця травма, вона може ехо в неї довге. Ну, правда, в мене воно там відразу було, а пізніше все одно я втратив деякий час, не розмовляв. Ну, ми знаємо, що ви десь півроку не розмовляли, ну, так? Десь так, там вони були, воно буваємо деколи трохи вже. Налажуватися, але якісь нервові зрими, ці негаразди, бо ж не був я до кінця оформлений, бюрократія, це вони свої потім додавали якогось того негативного стану моєму здоров'ю. А так, зараз на я завжди стараюся говорити, дякувати Богу за все. Це все одно, що дає сил.
Як усе це переросло у творчість у вашому випадку? Тому що ми знаємо, ви дуже творча людина. Коли ви почали творити? Ну, на ході, перебуваючи тут у нас в госпіталі на лікуванні, потім реабілітація в мене була. У мене вже був десь поклик до якогось духовного, сакрального. На початку я себе знайшов десь яке заспокоєння. Я оздоблював прості іконки, це бісером. Пізніше воно щось... Це під час реабілітації? Так, так. Ну, вдома тут, як перебував, чи знаходився на лікуванні. А пізніше, тоді в мене якраз мова пропала, я попав на арт-терапію. Такий у нас проєкт «Я зігрій душу» під керівництвом Ані Лисакової, художника нашого Волинського Тетяни Мілковської. З нами працював психолог Оленка Звєрєва. Вони робили виїзди по території України. І на світі з'їздили, і в Карпати, і Іски, в другий Буковель. Багато хлопців, дякуючи їм, пройшли таку активну реабілітацію, творчу, духовну, психологічну розвантаження. І все вже, що я взяв пензел в руки, то почалося там і наполегливості Тані Мілковської, бо вона щось побачила, в кого такого немає, якісь це. Ну і дякувати Богу, що він потім мене далі вів. Ви почали писати ікони. Так. Спочатку бісером оформляли, потім почали писати. Так, виложував я бісером, спочатку там просто оформляв, а потім вже цілу ікону бісером виложив. І лик, і все. А потім, з ласки Божої, побачив, набирається школу іконопису. Таке оголошення в соцмережах, в Фейсбуці я побачив. Мені допомогли туди поїхати, бо треба було все одно якісь фінанси на матеріали, на проживання. Вона була в Києві. І я такі дві школи пройшов, тепер навчаюся в УКУ. Ну, паралельно я навчаюся в нас в СНУ, на образотворчому факультеті. Розкажіть тепер, будь ласка, 14 березня, День добровольця, як ми вже говорили, відбулася виставка ваших робіт. Що це за роботи? Скільки часу працювали над ними? І хто на них зображений? Почалося все, виставка самі моєї роботи, серія «Айдар». Десь в 15-му році там на виставці представлена така саме найбільша полотно, стекло, де зображення. Велика група хлопців, над ними емблема нашого батальйону «Сова». Все почалося з неї. А це якраз був, оце фото зроблено. Ми їхали на бойове завдання звільнити населений пункт Воргунку, Червоний Яр. І був відпочинок, і то ми стали сфотографувати. Ну, на жаль, вже не. Там зображених не знаю точно, але половина вже в живих немає. Було важко, вона довго писалася, бо і така сама вона там важкувата технічно. Ну, і було особливо важко малювати хлопців, знаючи, що їх вже немає. Всім твої брати, друзі. Все почалося з неї і поступово. І так я виставив спочатку, побачили соцмережі. У мене виникла ідея створити серію «Айдар» і робити якусь певну історію. І чогось тоді в мене якийсь острах з'явився, бо я багато літератури почав читати. Острах, щоб так не сталося, як з нашими воїнами, які боролися за незалежність України. Від козацької доби можна багато зробили з них антигероїв до воїнів УПА, щоб все не стало так. Щоб в майбутньому цю інформацію не викривали так, як буває досить часто з історією нашою. Тобто, якщо узагальнити мета цієї виставки, яка? Ну, це більше так патріотично-виховна,
Я говорю, що то не витворю мистецтво, не розглядати його там. Я не боюся там критики, що там десь в мене я там щось не так написав, не все, але це подивитися в ті обличчя і зрозуміти, ну, для чого ви прийшли. От. Залишити їх справді вічні пам'яті для них, щоб знали, чули, любили і поважали для цього. Ну і майбутньому поколінню знати таку правду. Так, щоб воно залишилося. Пане Руслане, ми побували з вашого запрошення на виставці. Все дуже сподобалося, і ми пропонуємо зараз і нашим телеглядачам проглянути, як відбувалася виставка, хто на неї завітав. Для Руслана це мистецтво. Для Руслана це спосіб вилити переживання, ту братню любов до побратимів на склі, так як він робить. Для нас з вами це вже історія. Це історія, яка пишеться пензлем бійця. І в даному випадку, я думаю, що це є дуже-дуже прекрасно, що ми маємо сьогодні можливість, можливо, чуть-чуть десь проникнутися тою історією. Тому що, знаєте, спогади вони стираються, а коли ти, знову ж таки, маєш побачити можливість риси обличчя тих, кого ти знав, ти маєш можливість побачити, можливо, їхні емоції, їхні почуття. Тому я вважаю, що це Бог дає йому. Адже Руслан на фронті не писав ікони і не писав портрети. Це вже сталося на реабілітації, коли Бог дав йому це покликання, напевно, десь зверху. Божий дар, тим більше, що сам Руслан по своїй природі духовно багата людина. Є люди, які залишають в історії після себе дуже глибокий слід, і це Руслан в тому числі. Тому що його портрети, оригінальність написання цих портретів, ну, є вишукувані, і вони залишаться на століття в нашій пам'яті, в нашій історії, передадуться дітям, внукам. Напевно, кожна людина в якийсь час відчуває свій поклик. І люди, які тут зібралися, вони відчули в тяжкий для України час потребу в захисті своєї вітчизни. Нас ніхто не просив, ніхто не заставляв, ми самі зібралися і приїхали, згуртувалися. Сьогодні виставка мого бойового товариша і брата, бо ми після війни стали називати себе братами, Руслана Кашаюка. Я дуже радий і щасливий тим, що знав таку людину в своєму житті. Ми пройшли з ним разом весь Майдан. І після його закінчення відправилися на передову, воювали в місті Щастя в 24-му окремому штурмовому батальйоні «Айдар». Я був снайпером, він був моїм помічником, але ми друг друга заміняли. Самі найкращі слова, які можна сказати про нього, як про людину, про його талант, про його доброту, чуйність, про лікар товариша, який завжди в бою міг закрити. Своїм тілом, якщо потрібно було, в тяжку хвилину. Так що я бажаю тільки йому щастя і здоров'я, і перемоги в нас. Слава Україні! Ми повертаємося до нашої студії. Пане Руслане, яка доля виставки цієї, яку ми щойно проглянули? Вона почалась 14 березня і триватиме тиждень. Але Луцьк – це не кінцева точка, правильно? Кінцева. Розкажіть, будь ласка. Так, ну я ще хочу, так ми подивилися сюжет, і я хотів би подякувати. Ну, на перше, я завжди дякую Богу, що дає мені по дорозі мому, що я хочу робити, втілювати в життя друзів, які допомагають мені. І подякувати за виставку, подякувати Наталі Ареванюк, бо вона домовилася про цю виставку, подякувати директору Наталі Антоненко, що дала згоду, бо це справді чудово.
мене тішить, що там багато людей побачать і направди. І все одно в серці в кожного залишиться частинка тої, і вона не сьогодні, завтра дасть свій результат тої любові до хлопців, до тої історії, що треба знати. А це Україна, це наша правдива Україна. Ну і за підтримку моєї родини, що вони мені досить допомагають, то, що я роблю, моїх побратимів, які мені матеріально, фінансово допомагають, Саша Харківський, це позивний харківський, своєму комбату я дуже вдячний, бо перша виставка, так що визначили День добровольця, рік назад вона відбулася в Верховній Раді, Ігор Лапін домовився, і був присутній комбат, і він загорівся тою виставкою, і направді мене дуже, від нього я маю велику підтримку, бо було б мені скрутно фінансово, матеріально її робити, бо є певні витрати на неї. От, хотів би все одно слова вдячності, бо це треба говорити і дякувати людям, які допомагають тобі. Адже немає надлишку прекраснішого, ніж надлишок вдячності, як відомо. Дякуємо всім, хто посприяв цій виставці. Отже, лучани і гості міста мають змогу ще її дивитися. Так, тиждень вона буде присутня. А далі в мене в планах є, щоб виставка ця поїхала в моє рідне містечко Іваничі, бо багато людей хочуть там побачити, вони до мене дзвонять, просять. Вона буде в нас там в Іваничах, в районі бібліотеці. Потім в школі, може трошки менший термін, ну і все одно далі є ще плани їхати, хочу, щоб вони ще по інших містах України поїздили багато. Вона для того і створена, щоб можна було розказувати. Так, власне, не лише на Волині подивитися, а й далі. Успіхів вам у цьому, але ж цікаве питання, чим ви зараз займаєтеся? Живу. Це саме головне, що треба жити. Ну і, звичайно, плани. Ну, окрім того, що ви дуже сміливий, ви ще й дуже скромний, тому що ми знаємо, що ви навчаєтеся. Декілька хвилин. Розкажіть, на кого і які плани у вас на майбутнє? Я не роблю плани, бо я дякую Богу за кожен день, і він дає день, і воно може бути все по-інакшому, але все одно мусить щось бути. Ну, я навчаюся в СНУ на образотворчому, але нещодавно я поступив в нашу Волинську духовну академію. І в майбутньому, так, з ласки Божої, я планую бути військовим капеланом. Це ваша мрія, чи це якось воно поступово прийшло до вас, це бажання стати військовим капеланом? От в мене є, що я йду поступово. Воно, я точно знаю, що було б це, але приходить якийсь певний час, щоб воно не треба забігати наперед, бо ми можемо той шлях зробити довший, чим він має хотілося. А так, тож, з ласки Божої, перед Новим роком воно вже родилося. Оце вже, певно, набрало форму моє бажання. Оце, може, я тихенько в душі мріяв про це, напевно, бо когось я зараз зустрічаю, що мені говорили, я вже думав, що ти вже давно навчаєшся на священнослужителя чи на військового капелана. А так сталося воно. Перше я озвучив своєму духовному наставнику, побратиму отцю Михайлу. Ми звернулися до владики, я мав благословіння, так я вже і навчаюся. Воно в мене було, бо я зустрічаюся з побратимами, говорю, я чую, що нестачу мого якогось духовного знання, ще щось. І тому я хочу більше знати. Більше. Успіхів вам у цьому. Ми бажаємо, що все-таки ви досягли того, що поставили собі там за мету. Ну і коротко, від вас все-таки хотілося б почути, що для вас означає бути добровольцем? Саме слово «люди доброї волі». Добровольці не такі там на війні.
перші добровольці на Майдані. Це не кожен може, а я це точно знаю. Ну, я згадую 18 лютого 2014 року, ранок, скільки було люду на Майдані. Вийшли до урядового кварталу теж. Ну, я потім вечір бачив і ніч, скільки залишилося, скільки під час розстрілів теж людей було. Я бачив сльози жінок київлян. Я спочатку не зрозумів, чого вона плаче. Вона до мене підходить, ми вже були знайомі. Вона плаче: «Русланчик, ти не бачиш, скільки людей втікає з Києва?» Це добра воля. А чеснота, любов і саме найбільше – це жертовність. В кого є ця чеснота – це люди доброї волі. І вони є і тут. Не кожен може пожертвувати навіть своїм часом, своєю десь хвилинкою, своїм фінансовим становищем віддати. Це теж добре. Своєю точкою комфорту, правда, так, вийти з неї. Навіть своєю думкою відстояти її, то теж треба. Дякуємо вам, пане Руслане, що ви дійсно людина доброї волі, за вашу сміливість і за честь, яку ви відстоюєте до цих пір. Це була передача «Тема дня» в ефірі телеканалу «Нова Волинь». Сьогодні в нашій студії ми спілкувалися на тему українських добровольців. Дякую глядачам за увагу і до зустрічі.